День святих апостолів Петра і Павла відзначають 12 липня. Свято є одним із 12 найбільших у церкві. Воно було встановлено ще в апостольські часи. Перші згадки про свято датовані ще 4 століттям. Свято первоверховних апостолів Петра і Павла, так як ім'я Петра було ім'я Симон, перший раз привів його брат Андрій до Ісуса Христа, який сказав, ми знайшли Месію. І коли приходить Петро, Христос йому каже, ти є Кефа, ти є камінь. Христос тоді вже хоче сказати, що ти є скала, на тобі будую церкву, як сьогоднішній Євангеліє говорить. І дам тобі ключі царства Божого, що зв'яжеш. Бог міняє йому ім'я. Ім'я у євреїв мінялося як Авраамове, Сарі, як Петрове, так і Павлове теж. Петро і Павло не перетиналися в реальному житті, але за свою віру були страчені в один день, тому і згадують їх разом. Апостол Павло став великим проповідником, так що це свято учить нас, що воно нас, для нас, яке має значення, щоб ми ступали їхніми тими духовними стежками, дивилися на їхнє дивне життя, на їхні духовні подвиги, на ті стежки, яких є ланцюжок великих надприродних чеснот, віри, надії, любові. І якщо людина має віру, якщо людина має надію, якщо людина має любов, все, немає війни. У Бога немає війни. Передує святу піст, за допомогою якого віряни очищуються та наближаються до Бога. Церква встановила це дуже велике свято. Навіть постом ми підготовлялися, вони нас навчили, що молилися, постили, страждали, терпіли, жили, боролися. І так дійшли, отримали вінець небесний. Небесної слави, як казав апостол Павло, мій біг скінчився, люди Отця мого, який приготував мені вінець Царства Божого. Вірники кажуть, що прийти до храму цього дня – їх священний обов'язок. Усе інше може зачекати. Тільки після відвідування служби люди сідають святкувати та вшанувати пам'ять апостолів Петра і Павла в родинному колі. Сьогодні великий праздник Петра Павла. То є два апостоли, які ходили з Ісусом Христом, страдали за нашу віру, за християнську. Хочу побажати всім Петрам, Павлам, Павліним, Павловичам, усім щастя, здоров'я, Божої благодаті. І будемо сьогодні молитися за те, щоб Україна наша перемогла. Це вчення для нас. Іти з Богом по житті, проповідувати, жити з Божими в Божих законах, в правді. Нести цю ідею далі нашим дітям, нашим внукам. Варто зазначити, святом апостолів Петра і Павла завершується цикл великих свят, що припадають на період літнього сонцестояння.